Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шувець. Я крайнє в Україні коментую затримання, наймасове затримання молодих людей, які тікали від війни, так званих ухилянтів. Неподалік кордону з Румунією затримали бус, перевізник якого взяв по 10 тисяч євро з кожного, а в бусі було 34 чоловіка. Але справа не тільки в цьому. Справа в тому, що офіційно після затримання заявили, що підозрювані вели себе нахабно і чинили опір. А потім з'явилося відео, де було видно, що коли цих молодих людей, молодиків витягували з буса, їх били рукояткою пістолета по голові. А коли кидали на землю, били ногами. Ну що я вам скажу? Є така річ, як законність. А законність тут була порушена. Тому що хлопців скидали один на одного просто як мішки з картоплі, і людина, яка це робила, старалась ударити пістолетом рукояткою по голові. А коли хлопці падали на землю, їх ще били ногами. Причому це робили? З явною насолодою. Причому це робили ті, хто на фронті не був, не воював і не збирається туди піти. З вами український історик та журналіст Ігор Шувець. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Дякую вам.